У 1929 році чеський режисер Густав Махати створив кіносенсацію «Стрічку еротикон». Сучасний глядач може бути розчарований, бо скандалу в картині і під лупою не розгледить. Сюжет навіяний був повістю Пушкіна «Станційний доглядач». Світський бабій зваблює провінційну панянку. На її роль Махати запросив міс Словенія і Туріну. Втім, у 30-х минулого століття Європа уникала розмов про позашлюбні стосунки та байстрюків. Отже, в Чехії витвір Махати визнали аморальним і спочатку заборонили. Славу чеському кіно зробила більш розкута Італія. Тоді зглянулась і цнотлива Чехія. Скандалу у фільмі нема, хіба що ми самі його зробимо, жартують учасники з гурту експериментальної музики «Форма». Вони вже 5 років працюють у площині аудіовізуального мистецтва, а живий супровід до ретокону перед Україною звозили до Польщі. Візит до України передбачає виступи в Києві, Дніпропетровську та Одесі, скрізь на пленері, відкритому повітрі. Для музикантів важливе місце. Вони прагнуть приїхати заздалегідь, аби звикнути до локації, зрозуміти настрій жителів і характер самого міста. Тоді виникає особлива взаємодія проекту і людей. Кожна публіка отримує свою імпровізацію від форми. У Дніпропетровську чехи вперше прибули за день до виступу і місцем причаровані пояснюють. It's beautiful place for first. Це чудове місце, бо воно біля річки, це по-перше. А ще, кажуть, маємо прекрасних, безпроблемних організаторів. І, здається, публіка не підкачала. Люди йдуть цікаві для нас і явно зацікавлені нами. А місце таке, що сюди хочеться повернутися. Сподіваються, так і буде. Публіка і справді зацікавлена і переважно підготовлена. У перший прохолодний вечір ідуть з килимками і пледами, аби зручно вмоститися в імпровізованому кінозалі. Відкритий простір, кажуть, усі. Ниша у Дніпропетровську не охоплена і мало окультурена. Я надіюсь, що дане мероприятие приобщит більше людей к этой затеї, і люди почнуть любити Архаус немного більше. Частину організаційних і технічних питань взяли на себе партнери – Генеральне консульство Чехії в Дніпропетровську та Чеський культурний центр у Києві. Приймаюча сторона – громадська організація «Культура медіальна», відомі в нашому місті сіячі сучасного мистецтва. Сіяти, кажуть, в консервативному ґрунті не просто, але можна, бо треба. Відповідальність на нас, як на організаторах, за саме мероприятие, відповідальність на самих людях. Тобто ми подивимося, наскільки тут буде чисто, я сподіваюся, що буде чисто. Це теж як лакмусова бумажка. Мы посмотрели, как работает город, мы посмотрим, насколько много людей придет. Надо к этому потихонечку приводить, это воспитывать. Перше випробування мистецтвом оглядовий майданчик парку імені Шевченка витримав гідно. Тепер чекаємо, чи проявить себе тут геній місця. Ольга Володимирова, Володимир Позняк, новини 9 каналу.